Страшне. Не бачене. Нечуване. Молоді люди голосують на виборах. Зовсім по приколу, молоді люди готові, напевно, до влади привести чорті шо. Чорті шо чи не чорті шо, але після цих виборів молоді люди вже не зможуть звинувачувати пенсіонерів у тому, що ті знову обрали майбутнє замість них. Чому це не зможуть? Голосувала ж не лише молодь. Так, але цього разу у першому турі проголосувала половина виборців віком від 18 до 29 років. Мабуть, інша половина в цей час брала участь у гівевеї, на якому вирішувалась доля сальтисонів, які не доїла Надя Дорофеєва. Серед молодих виборців 18-29. От якби лише вони брали участь у виборах, то все б закінчилося в один тур. Тому що Зеленський набирає 57% серед молоді. Ну що, готуйся, Саша. Тобі тепер відповідати за наше спільне майбутнє. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена. Пізно, тепер ти Лєна, кравець. Ага, давай, звинувач у нас у тому, що всі інші кандидати забили на молодих, бо звикли, що молодь не голосує. Тому обіцяють виборцям лише зростання пенсій та зниження в 4 рази частоти нічних походів до туалету. Ви не будете голосувати. Ви, молоді люди, ніколи цього не робите. Але я роблю. Це був уривок зі знаменитої американської реклами, яка через реверсивну психологію спонукає молодь проголосувати. Зеленському не знадобилися навіть такі лякалки. Бо спілкування в Інстаграмі виявилося ефективнішим за зустрічі, на які насильно заганяють студентів. А лопата челендж цікавішим за заклики молитися. Класне. Страна. Але ж молоді голосують за віртуального кандидата. Він за всю виборчу кампанію жодного разу не вийшов на нормальну відкриту дискусію. Ти це кому зараз говориш? Поколінню, яке звикло спілкуватися в месенджерах і лякається, коли чує, що смартфон може ще й дзвонити. Так, але ж треба до вас хоч якось достукатися. Як достукатись? Ось так? Представляти Росію буде не Максим Галкін. А можемо ще варіант. І не Євгеній Петросян. Порошенко, як суворий батько, намагається переконати молодь, дума ти. Але хто такий Галкін? Це чоловік Пугачової. А це хто? Це така манеточка часів СРСР. А хто такий Петросян? Це совєтський Данило Поперечний. Дякую, Майкле, що переклав для мене цей виступ Петра Порошенка. Нарешті я зрозуміла, чим він нас лякає. Дуже щасливий, що Господь почув наші молитви. Але давай залишимо поки Зеленського і Порошенка у спокої. Мені здається, що місандестендінг молоді та політиків – це глобальний фейл. Безумовно. Ось навіть молодий політик Мустафа Найєм виявився ще тим дідуганом. Чому ви в Верховній Раді і ви особисто, а ви молодий? Депутат. Не співпрацюєте з молоддю ніяк. Про це депутата Найєма питає хлопець, який цього року вперше голосував на виборах. Він – учасник реаліті «Бебісіттери» про молодих, недосвідчених і далеких від політики виборців з усієї України. У Києві їм влаштували зустріч з одним із наймолодших та найнеформальніших депутатів. Але щось пішло не так. У мене є YouTube-канал. Ви дійсно вважаєте, що мені потрібен піар? Ну, бо я не знаю, що у вас є YouTube-канал. Саша, ти справді думаєш, що мені потрібен піар? У мене ж є YouTube-канал! Але про це ніхто не знає. Це не мої проблеми. Я думаю, що проблема не в тому, що ми вам не доносимо. А що ви трошки десь мешкаєте в іншій реальності. І, можливо, це і проблема наша теж. Ну, тому що ми не можемо до вас донести цю інформацію. Так, да. Політики, які перекладають відповідальність на електорат, після політичної смерті потрапляють в Бердичів, де на них очікує окрема, цілодобова громадська приймальня. Слухайте, ну я вже не розумію, що тій молоді потрібно. Он зняли ж для них мотиваційний ролик, аби йшли голосувати на виборах. 21 квітня ти можеш проголосувати з 8 ранку до 20 вечора. Серйозно? Будильник не в телефоні? А це що? Відривний календар? І це щоб мотивувати молодь? А де тоді старий пузатий телевізор? Не забудь документи, паспорт у формі книжечки або ID-картку. Така реклама може зацікавити не тих, хто ще не ходить на вибори, а лише тих, хто вже на них не ходить. Ось як треба для молоді рекламу знімати. Turn up for what? Так, я розумію, що Ліл Джонів у нас немає, але ж і політики у нас не Бараки Обами. А чому тоді Мустафа Найєм поводився так, ніби він танцює в балеті Маруф? Його має впізнавати кожен студент першого курсу. Просто чи як він почав стартувати, коли я в нього запитав стосовно, як ви контактуєте з молоддю? І він слився. Да, і він просто, типу, от в мене це є, і це ваші проблеми, що ви це не дивитесь.
Блін, чувак, ну тобі ж треба з молоддю говорити, да? Аби знайти спільну мову з молодими виборцями, не треба бути з ними одного віку, слухати реп та знати, чим відрізняється худі від толстовки. Яскравим прикладом є Берні Сандерс, 77-річний потенційний кандидат у президенти США від демократів. Він, незважаючи на вік, користується шаленою популярністю серед американської молоді. Свіжі соціологічні опитування показують, що Берні Сандерс лідирує серед виборців у віці від 18 до 29 років порівняно з іншими потенційними кандидатами у президенти від демократів на виборах 2020 року. В Україні політик такого віку навряд чи навіть спробував би спілкуватися з молоддю. Через те, що вони не виказали достатньої поваги. А молодший політик? Типу Мустафи. Ще й звинуватив би виборців у тому, що він їм не цікавий. Звісно, коли з молодежю говорять «вот так», а вона говорить «та мені це політика, я ніколи туди навіть нос не суну».